В російсько-українській війні, як ніколи важливим, є питання зенітно-ракетних комплексів. Адже саме вони дозволяють збивати ворожі безпілотники, гелікоптери, літаки, а особливо ракети, якими Росія засипає українські міста. Завдяки стратегічному партнерству США та України, наші Збройні Сили отримали можливість використовувати переносні ЗРК, як-от ФІМ-92 «Стінгер». Це комплекс, що здатен ефективно приземляти російські повітряні цілі. У цьому допомагає інфрачервона голівка самонаведення. З початком повномасштабного вторгнення на територію нашої країни Україна отримала більше 1400 таких пускових систем. І завдяки їм вдалося збити сотні російських літаків, гелікоптерів, дронів та БПЛА. Мабуть, найвідоміший в історії приклад використання «Стінгерів» – афганська війна з 79 по 89 роки. Саме там «Стінгери» і здобули свою славу. Ними користувалися афганські моджахеди, коли трощили повітряні судна Радянського Союзу. За весь час тієї війни, а це 10 років, моджахеди назбивали більше 300 радянських гелікоптерів. У Москві відмазувалися і офіційно повідомляли тільки про 12. Уже сьогодні «Стінгери» завдяки стратегічному партнерству зі США здобувають нову популярність. Адже їх модернізували, покращили, і перші кілька тижнів російсько-української війни «Стінгери» в руках ЗСУ показали кращий результат, ніж в Афганістані за кілька років. На озброєнні США «Стінгери» стоять із 1981 року. Звідтоді їх постійно вдосконалювали. Тож сьогодні це один із найкращих переносних ЗРК у світі. І це факт, адже таким озброєнням користуються у понад 20 країнах. До слова, створенням «Стінгера» займалася компанія General Atomics. Це американська корпорація, що спеціалізується на виготовленні військової та аерокосмічної техніки. Інженери цієї компанії добре постаралися, щоб ПЗРК «Стінгер» був найкращим у своєму класі. Вже сьогодні виготовленням займаються і інші компанії. Кожен вніс у розвиток цієї зброї якийсь свій вклад. Тож сам комплекс постійно розвивається. От, наприклад, ракети до «Стінгерів» бувають з контактним і неконтактним підривниками. Контактний – це коли для знищення цілі потрібно влучити в неї. А неконтактний – це уже ціла система. Вона з'явилася через потребу збивати маленькі і маневрені цілі, як безпілотники і дрони. Влучити в них доволі важко, тож створили неконтактний підривач. Він детонує, коли ракета наближається до цілі. Це дуже зручно і значно спрощує роботу оператора. Випустив ракету і забув. Вона гарантовано влучить в ціль. В російсько-українській війні «Стінгерами» користуються для стрільби з плеча. Однак для цього ПЗРК існує ще й спеціальний штатив для стаціонарного використання. Це дозволяє користуватися системою зручніше, наприклад, встановивши її для охорони об'єкту. Однак у цьому випадку втрачається маневреність. Все ж таки зі штативом і сам ЗРК, і оператор будуть прикуті до одного місця. Однак цей штатив дає також можливість використовувати транспорт у якості мобільного ППО. До прикладу, пікап, катер, бронетранспортер, а в деяких випадках і в окремих модифікаціях «Стінгерами» можна обладнати навіть гелікоптери. Як для переносного ЗРК, «Стінгер» має доволі непогані тактико-технічні характеристики. З цього комплексу можна збивати цілі, що літають на висоті до 3,5 кілометрів. Максимальна дальність використання – 8 кілометрів, а сам комплекс важить майже 16 кілограмів. При цьому вага самої ракети дорівнює 10. Цей 1,5-метровий снаряд має 70 мм у діаметрі і може розвивати швидкість до 650 метрів на секунду. Завдяки стратегічному партнерству зі США Збройні Сили України можуть зі «Стінгерів» збивати навіть російські ракети. Однак їх треба завчасно помітити. За даними Defense Express, усе залежатиме напряму від польоту ворожої ракети. От, наприклад, швидкість ракети «Стінгера» досягає 2,5 маха. Вона легко наздожене радянську Х-55, яка максимум витискає із себе 0,7 маха. З калібрами, звичайно, буде складніше. Вони швидкі і видають менше теплових слідів. Головним викликом у цій історії зі знищенням ракет може бути хіба підготовка екіпажу, бо в технологічному плані зі «Стінгерами» все окей. Системи точно зафіксують ціль. Далі діло тільки за майстерністю запуску. А загалом для роботи по повітряних цілях «Стінгер» доволі простий у використанні. З нього легко цілитися і ще легше вражати ворожу техніку. Все ж таки, технології дуже полегшують життя оператору. Але є в нього одна особливість – це одноразовий комплекс. Вистрілив
і викине. Немає ризику, що він втрапить в руки ворога і вже наступний постріл буде з іншого боку фронту. Наявність ПЗРК у війську – це, звичайно, добре, але зовсім не гарантує 100% збиття літака чи гелікоптера, якщо ви його засікли. Наведення на ціль та балістичні розрахунки вимагають часу, тому найефективніше використовувати такі ПЗРК саме із засідом. Саме таким методом і користуються ЗСУ на позиціях, коли працюють зі «Стінгерами». Технологічність ракети і ефект несподіванки змушують російські повітряні цілі екстрено і дуже швидко приземлятися на українську землю. Операційна дальність і висота, на якій може працювати «Стінгер», дозволяють йому практично безперешкодно працювати по російських безпілотних системах і навіть літаків з гелікоптерами, коли ті йдуть на низьких висотах. А роблять вони це достатньо часто. Їм доводиться притискатися до землі, щоб уникнути українських радарів. Та навіть якщо це вдасться, їх уже чекатимуть ЗСУ зі «Стінгерами» в руках. Причому обдурити ракету тепловими пастками практично нереально, адже вона має цифрову систему управління, здатну розпізнавати, де ціль, а де теплова пастка. Війна в Україні показала, що ЗСУ потребують таких ПЗРК. Вони допомагають швидко і практично з невидимих для ворога місць збивати повітряні цілі. У рамках стратегічного партнерства зі США Україна отримала понад 1400 таких комплексів, і це тільки від Сполучених Штатів. Наші західні союзники та партнери також постачали «Стінгери». 200 від Нідерландів, 500 від німців. «Стінгери» добре зарекомендували себе в бою і показали російським окупантам, що на територію України краще не залітати. Інакше після зустрічі з цим ПЗРК додому можна вже й не повернутися.